У Смарагдовій мережі України в районі полонини Боржави намічається постройка вітрової електростанції із системою горних дорог, вирізанням ліса, знищення горних ґрунтів, то пряма угроза екологічних загрязнень. Кое-що там готовить зло для наших Карпат. Українська частина Смарагдової мережі Європи розробляється, напомню, з 2009 року. Вона включає територію особливого природоохоронного інтересу. Так по-англійськи звучить Areas of Special Conservation Interest. Прикладом є нинішня ситуація із захистом полонини Боржава від плану будівництва вітрової електростанції. Від ясно, що там вітри там можуть бути, але така електростанція губить, перериє одну частину гори повністю, бо потрібно рити дорогу, проводити лінії передач, а мощніші вітровики на горах мало того, що одгонять місних птиць і всяку тварину лісову, а ще й перелітні птиці, котрі летять із севера на юг, вони відсідають на наших горах відпочити, і вони теж будуть ізгнані. І цілий світ все обратив увагу. Замітьте, не в Києві підняли вопрос, що не можеш. В Києві казали, айно, робіть бізнес прежде всього. І на цей час отримати оборону наймальовничішої полонини України подається фактично лише завдяки втручанню Бернської конвенції. Це позор. Бернська конвенція предписує сохраняти, робити все. Світ піднявся. Напомню, що ми заключили угоду із асоціацією з Європою і підписали, що будемо все робити по-європейськи. А ні. Ліса нині закарпатські так вирізають вандали, котрі засіли в київських таких там власних кабінетах, при зговорі із європейськими вандалами, там сують чиновники. І тільки Бернська конвенція приглашає і мудрі люди, котрі думають за завтра. Виявляється, в Києві не є людей, котрі думають за завтра, просять, щоб остановити ці строїтельства. Відповідно до угоди, Україна зобов'язується поступово наближати своє законодавство, а вона у тому почти стоїть на місці, особливо в питаннях національних меншин, особливо вся Європа визнає русинов, 20 держав визнають русинов, Європа свободно визнає русинов, в Україні русинов визнають сепаратистами, ворогами і поддаються судовим репресіям. На жаль, як київські вандали, так і європейські вирізують Карпати подчисту, і хто посміє їх критикувати, це помішати їм то різати, тут же спецслужби і суди судять, клеять людям сепаратизм і зміну родині, будучи, можливо, соучасниками тим злодіянням, коли вирізаються Карпати. Якого живого чоловіка не болить серце, коли видять, як зрізають ті дерева, які дають воздух не лише Закарпаттю, а й всій Україні і Європі. Як би добре було, щоб Україна, котра нині не може свободно йти у Крим, пішла би в Закарпаття, туй би создати условия всім нашим українцям, котрі не мають, наприклад, сили, можливості за границю піти, або далі піти би в Закарпаття, туй пожити, подихати воздухом, попити водички. Ні, що треба різати, тому що вандали і безбожники нічого не бояться. Но ми віримо, що хоч під давленням світової общественності нам удасться сохранити Карпати від київських вандалів, які там сіли у владні кабінети і прикривають свої злочини, уви, місними сообщниками. Ми їх знаємо по імені, по фаміліям. Уви, многі з них давно вже заслужили, щоб їм дали відповідну кару. Но, уви, кроме Господа, нині їх ніхто не карає.